Летней памяти был свой герой, и глаза молодых солдат с фотографии увядшие глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солдат не обмануть. Ми стали суворими людьми, мамо, рідко сміємось. Ми не маємо права сміятись, поки горять наші міста і села. Каральний загін, Володька, був смертельно поранений в цьому бою. Таню, я бачу, як помирав. Вмираючи, він сказав: ти знаєш, як не хочеться умирати, адже я так люблю життя, і мені всього 18 років. Бережи себе, за мене не хвилюйся, у мене все в порядку. Наш медсанбат зараз розташовується в лісі. Пишу тобі, а переді мною зелений гай. Навіть дивно, що така краса це поле бою. Поки нам не вистачає тиші, поки тривожно світяться застави, ми будемо жити по вашим статутам, товариші, учасники війни. Ми пам'ятаємо, шануємо поклоном низьким усіх, хто війну не пережив, і тих, хто пішли в обеліски, і тих, хто зовсім без могил. Дякую.